Забив до смерті ще клеїв дурня перед копами. Мовляв, навіть не здогадуються, хто міг таке вчинити. У столичній квартирі син накинувся з кулаками на рідну матір, а після вбивства просто пішов гуляти. Звідки в людині така жорстокість? Може, сусіди, які його знають, відкриють правду? До столичних медиків зателефонував стривожений чоловік. Розповів, що його 55-річна мати лежить на підлозі і не дихає. Сусіди, коли побачили під вікнами швидку, теж наполошилися. Я думаю, вона дуже працює важко, може. Це і же, що вона стала сердечний приступ чи що? Та плохо стало, то вона померла. Що ж сталося із начебто міцною та здоровою жінкою? І чому син не зміг їй вчасно допомогти? Правда, яка відкрилася, шокувала всіх мешканців багатоповерхівки. Вже за кілька хвилин бригада медиків була на місці. Та щойно лікарі зайшли у квартиру і побачили жінку, зрозуміли, від чого в неї могло зупинитися серце. Адже все тіло мами заявника було рясно вкрите синцями та гематомами. Тіло вже задубіло, навіть без експертизи було зрозуміло, що жінку жорстоко відлупцювали. І так вона пролежала кілька годин. Фельдшер одразу викликав поліцейських. Доки їхала слідчо-оперативна група, син дуже побивався та розповідав, що застав цю страшну картину, коли повернувся додому. Сказав, що вона поскользнулась, впала і вдарилась, і все. Та коли приїхали копи, молодик занервувався. Не міг чітко пояснити, де та з ким провів фатальний день. Але зрештою перестав брехати. Зізнався, що напередодні між ними виникла сварка, і він побив свою матір. А далі він залишив її без свідомості у кімнаті і лише через півдоби викликав лікарів. Прибувши, медики констатували смерть жінки. Можливо, жінка була ще жива, але син замість викликати швидку та її врятувати пішов до сусідньої кімнати. Сидів, міркував, як йому уникнути відповідальності. Невже думав, що хтось повірить його байкам, що мати впала і вдарилася? Я їх ніколи не бачила, щоб вони спиртні, наркотики не бачила. Вони приїжджі. Вони приїжджі тут на квартирі живуть. Спокійні, вони добрі, щирі такі. Ну ніколи він не ходив, нормальний парень, високий, красивий. Але під привабливою зовнішністю ховався справжній звір. І мешканці повірити не можуть, що жили з ним під одним дахом. Це перша насильницька смерть у їхньому будинку. Це взагалі якось не по-людськи і не по-дітськи, не знаю, як це так можна. І навіть не повірила. Наш коридор, це все дуже тихий. А це перший раз таке. Кулаки – це взагалі останнє діло. Це відсутствие повного, відсутствие мозгов. Душогуб вже в СІЗО. Він матиме достатньо часу, щоб обдумати свій дикий вчинок. За звіряче побиття матері 27-річному молодикові світить до 10 років.